Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. Інформаційний простір наразі в Дніпропетровській області та й всій Україні заповнений, так би мовити, можливою загрозою. Адже наразі Запорізька атомна електростанція окупована Російською Федерацією, і це дуже небезпечно, а це може привести до катастрофічних наслідків. І, власне, тому ми сьогодні говоримо з заступником начальника головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Едуардом Горбачовим щодо того, чим загрожує радіаційна аварія на атомній електростанції. Я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, давайте розкажемо, чим взагалі загрожує радіаційна аварія. Ну, основна загроза, яку несе в собі можлива аварія на атомній електростанції, це забруднення, радіоактивне забруднення місцевості, водних об'єктів, а також іонізуюче випромінювання, яке здійснює вплив на населення. Це те, що безпосередньо ми кажемо, яка є загроза, так? От. І тому ми наполягаємо на тому, щоб населення було готове до цих у цьому випадку і десь допомагало нам здійснювати заходи запобіжні. Як на вашу думку, наскільки ми наразі готові до цього? Наскільки населення проінформоване та знає, що це таке і що робити, да, у разі радіаційної аварії? Ну, на сьогоднішній день, починаючи, да, безпосередньо з того моменту, коли спочатку була окупована територія Чорнобильської станції і коли окупована територія Запорізької атомної електростанції, відусіль надаються поради населенню і перш за все від ДСНС України. Тобто ми намагаємося найбільш повно проінформувати населення про їх необхідні дії у разі виникнення такої загрози. Безпосередньо, якщо буде загроза радіаційного забруднення тієї чи іншої території. Тому сподіваюся, що і той інтернет-простір, який є, і офіційні інтернет-канали, і від органів влади, а також від Міністерства охорони здоров'я, їх необхідно вивчати, дивитися, що необхідно робити, і виконувати ці поради. В той же час не треба створювати паніку, от, і діяти по порадам, ну, скажімо так, жовтої преси, да, або тому, що з'являються і такі на сьогоднішній день, на жаль. Тобто читаємо лише офіційні джерела, так, без неофіційних телеграм-каналів і неофіційної преси, лише от саме державні установи. Там завжди менше емоцій по факту, об'єктивно. Давайте також пояснимо глядачам, чим відрізняється власне аварія радіаційна від катастрофи. Як правильно казати? Ну, те, що виникає на тому або іншому об'єкті, ну, сьогодні ми балакаємо, так, про радіацію, тому на радіаційному об'єкті це аварія, а катастрофа – це вже безпосередньо наслідки, які залежать від того масштабу, який буде мати аварія. Тому це вже більш таке поняття того, що сталося і які наслідки від цього виникли. А масштаб катастрофи радіаційної залежить все ж від самого від процесу розміру аварії, так? Від можливості, чому ми кажемо, що на сьогоднішній день така дуже напружена обстановка, тому що крім того, що масштаби аварії, також залежить від того, наскільки швидко зможуть розпочатися аварійні роботи. І коли станція знаходиться під окупацією Російської Федерації, це, звісно, буде
залучення додаткових сил і засобів, ну, скажімо так, затруднено набагато. І тому це також є такий чинник, який не потрібно відкидати. Радіаційне забруднення впливає не тільки на людей, а й взагалом на всю природу, на все фактично Безумовно. Живе. Я правильно розумію? Як наразі взагалі здійснюється радіаційний контроль в області? Значить, радіаційний контроль в області безпосередньо здійснюється з постів гідрометцентру, які мають можливість здійснювати заміри. От. На сьогоднішній день таких в області 10 розташовано, і безпосередньо в 30-кілометровій зоні спостереження від Запорізької атомної станції їх 2, вони в місті Нікополі та в місті Марганці. А також вже з початком військових дій було ще встановлено 3 автоматизованих датчика радіаційного контролю. От. Також в зоні спостереження, це в місті Марганці, в місті Нікополі і в Вищетарасівській територіальній громаді, які постійно здійснюють контроль. На сьогоднішній день і за весь цей час перевищення природного фону не було зареєстровано. Ну, наприклад, на сьогоднішній ранок у нас по місту Дніпро фон коливається від 10 до 13 мікрорентген на годину, а в Марганці та в Нікополі 11 мікрорентген на годину. Це в межах норми? Це в межах природної норми. Угу. От, крім того, підрозділами ДСНС розгорнуто ще додатково по території всієї області 58 постів, які також здійснюють двічі на добу, постійно здійснюють контроль за радіаційною обстановкою. А читати інформацію постійно щодо радіаційного контролю в області, я так розумію, на сайті ДСНС, також на офіційній сторінці в Facebook можна там викладати. І ми повідомляємо в засоби масової інформації, також ця інформація постійно висвітлюється. Скажіть, будь ласка, які заходи передбачені в разі аварії на Запорізькій атомній електростанції? Ну, дивіться, при будь-якій, ми сьогодні балакаємо про Запорізьку атомну електростанцію, аби при будь-якій аварії, ну, перш за все, це оповіщення. От. Населення буде оповіщено і здійснюється буде через загальнодержавну систему оповіщення, через телебачення, радіомовлення, ну, а також найбільш віддалені місцевості буде оповіщуватися підрозділами патрульної поліції, ДСНС, тобто будуть дублюватися ці повідомлення про те, що виникла така аварія і є така загроза. Тобто це буде текстом чи все ж сигнал? Так, є, спочатку подається загальнодержавний сигнал цивільного захисту «Увага всім», от, якщо це сирени, і подалі через телебачення, радіомовлення буде текстово повідомлятися, що необхідно зробити. Це перший захід. Ну, якщо ми кажемо про радіаційну аварію, це перш за все необхідно залишити відкриту територію. Тобто ми розуміємо, що головний уражальний чинник – це проникнення радіація проникаюча. Якщо є можливість, то треба знаходитися в тій кімнаті, де нема вікон і зовнішніх дверей. Тобто, чим далі ви знаходитесь від зовнішніх стін і від даху будівлі, тим більше радіації затримує на собі ці огороджувальні конструкції. От. Якщо ви перебували в цей час на вулиці, то необхідно зняти верхній одяг, а при можливості зовсім змінити весь одяг, який на вас був, тобто і упакувати його в целофановий пакет або герметичний контейнер, от, і оставити, тобто переодягнутися. При можливості умитися або прийняти душ. Але потрібно розуміти також, що до повідомлень і до здійснення невідповідного контролю водопровідна вода вважається все ж таки зараженою. Тому ми радимо
перш за все населення, яке проживає в 30-50-кілометровій зоні, мати якийсь запас води в себе вдома, а також мати комплект, повний комплект одягу на кожного члена сім'ї, запакований в целофановий пакет, ну, герметично запакований. Тому що у разі проведення евакуації це буде той одяг, в який вони зможуть перевдягнутися, ну, вже пройшовши відповідну санітарну обробку на пунктах проміжної евакуації. Якщо людина на цей момент опинилася на вулиці, чи треба чимось закривати дихальні шляхи? Так, якщо ви розумієте, що якийсь час вам потрібен для того, щоб покинути відкриту територію, то необхідно, звісно, закрити, навіть якщо найпростішим способом закрити дихальні шляхи, аби не вдихати радіаційний пил. Для цього населенню безпосередньо в зоні спостереження видаються респіратори, які за рахунок держави і органів влади, і вони вже на сьогоднішній день роздані, тому якби, цим також слід скористатися. Ну, якщо ви укрилися в приміщенні, далі необхідно слухати офіційні істочники, які повідомлюють, що необхідно робити. Я так розумію, що, зокрема, наприклад, в Нікопольському району там точно у людей має бути вдома респіратори. Так, я ж кажу, що це, і навіть краще це, з собою. Або це зона безпосередньо, зона спостереження, так називаємо 30-кілометрова зона навколо Запорізької атомної електростанції. От, і вони у них є, вони їм повинні вміти користатися. Як відбувається, так можливо скажете, ким евакуація населення, от саме з найбільш евакуація населення здійснюється органами влади, і вона здійснюється відповідно до того радіаційного фону, який буде на даній території. Адже ми розуміємо, що наслідки аварії залежать дуже від багатих чинників. Перш за все, це розміри аварії, це напрямок вітру, це наявність опадів, це температура повітря. І тому буває зовсім по-різному, і розповсюдження безпосередньо радіаційного облака залежить від багатьох цих факторів. А як, зокрема, ви сказали, опади, наприклад, якщо дощ, як він вплине? Ну, дивіться, якщо це піднялося пил, да, радіаційний, то дощ, звісно, його осаде. От, тобто вона може, якщо буде посуха, то тоді піднімається, може піднятися і опасти навіть за межами України, все залежить від атмосферного фронту. Також в інформаційному просторі є інформація про йодну профілактику. Що про це можете сказати? Йодна профілактика здійснюється відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. От. І єдине, що потрібно пам'ятати, що йод вживається, тобто це відповідні спеціальні препарати йодід калію, які вживаються або безпосередньо перед уже забруднення, або протягом перших 6 годин, коли ви опинилися на забрудненій території. Зрозуміло. Тобто більш детальну інформацію на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я і на їхніх пабліках можна подивитися. Тобто. Так, ну і також, зокрема, як саме радіація впливає на організм людини, також, будь ласка, на сайті Міністерства охорони здоров'я повна інформація. Краще бути обізнаними і аби ця інформація нам не знадобилася. Без сумніву. Але, на жаль, ми знаємо, що на що ворог здатен, на що здатна Російська Федерація, аби знищити українців. Тому, будь ласка, будьте проінформовані та захищені. Я нагадую, що ми спілкувалися сьогодні з Едуардом Горбачовим, заступником начальника головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, говорили про те, чим загрожує радіаційна аварія на Запорізькій атомній електростанції. Також хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» відкритий до вас,
Ми чекаємо ваші пропозиції, ваші запитання, ваші теми. Будь ласка, пропонуйте, пишіть, дзвоніть. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі, знаходьте дописи прес-центру та прямо у коментарях задавайте ваші питання і пропонуйте. Все побачимо, про все розкажемо. Власне, вам. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися. Yeah.